Вітаю! На 9-му каналі час актуального інтерв'ю. І сьогодні ми поговоримо про жіночий бізнес. Проект «Я знаю, ти можеш 2», який у Дніпрі тривав 2 місяці, сьогодні підвів певну рисочку. Сьогодні учасниці цього проекту захищали бізнес-планів. І про те, якими були ці бізнес-плани і яким було навчання, нам розповість координаторка проекту, головна її натхненниця Олена Танасійчук. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за запрошення. Раду хочу розповісти вам про цей проект, який, направду, його основна частина тривала 2 місяці навчальна для жінок, хоча сам проект уже триває 4 місяці, адже перед тим ми також навчали, ви не повірите, успішних бізнес-леді з Дніпра, які погодилися стати менторками в цьому проекті. Тобто це ті жінки, які виявили своє бажання і свою згоду на те, аби надихнути наших учасниць до створення власних бізнесів. Це жінки, які вже мають свій бізнес, які вже створили його, пройшли певний складний шлях до його розвитку. І вони також навчалися у нас. Ми запрошували їх до Києва, де німецькі наші партнери, оскільки проєкт він реалізується завдяки фінансуванню Міністерства закордонних справ Німеччини і німецької компанії навчальної КВБ, то ми запрошували, власне, цих жінок до Києва, і вони також вчилися. А вже після того, протягом 2 місяців, навчалися самі учасниці. Хто вони такі, ви частково вже сказали, це внутрішньопереміщені особи. Але в цьому році, оскільки це вже не перший проєкт, в цьому році він відрізняється тим, що були запрошені не лише жінки-переселенки, але і місцеві мешканки Дніпра, які виявили бажання створити власний бізнес. Це були групи в 3 містах України. Дніпро не єдине місто, де провадилось це навчання. Навчання проваджувалось також у Києві і у Чернівцях. Давайте поговоримо все ж таки з основ, да? Що, з чого починався проєкт, хто його вигадав і чому він, власне, проводиться саме зараз? Адже, ну, якщо він для внутрішньопереміщених осіб, то війна триває з 2014 року і переселенці поїхали з, ну, там, з травня, з червня в інші міста, з Донбасу, Луганська, а Крим то ще й раніше. Дякую. Я тоді почну відповідати з цієї частини і поступово повернуся до першого запитання. Ну, направду, ми бачили дуже великий такий сплеск подібних проєктів, коли підтримувалися внутрішньопереміщені особи, особливо в Донецькій і Луганській областях, коли туди міжнародні організації вливали достатньо велику кількість коштів для того, аби підтримати тих людей, які втратили своє житло, які втратили роботу і які мали загрози своєму життю і здоров'ю. Відповідно, був такий пік, це 15-16 рік, коли дуже багато грантів давалося на самозайнятість або на розвиток власної справи для цих людей. Після того ми помітили величезний спад. Ну, тобто є програми, які допомагають внутрішньопереміщеним особам, але поступово це спадало. І, власне, минулого року, перед тим, як ми розпочали свій перший проєкт «Я знаю, ти можеш», ми, спираючись на дослідження соціологічні, побачили, що, направду, грантів таких достатньо небагато залишилось, а потреба дуже велика. Адже з 80% внутрішньопереміщених осіб, які шукають роботу зараз та, на території України, 80% – це жінки. Тобто ми, по-перше, побачили, що це дуже велика потреба взагалі в роботі, а по-друге, ми побачили, що основна частка тих, хто шукає роботу з цієї категорії осіб – це жінки. Власне, це і було відповіддю на питання, чому ми говоримо з вами сьогодні про жіночі бізнеси і чому про внутрішньопереміщених осіб. Підтвердження цьому достатньо просте. Нам ніколи не доводиться довго набирати групи, оскільки впродовж 10 днів
Від того, як ми подали, розмістили оголошення, що можна подаватися до нас на проєкт, ми отримали понад 100 заявок. З Дніпра, до речі, була просто дуже велика кількість. Якщо я не помиляюсь, то 48 чи 49 заявок були з Дніпра, і ми вимушені були припинити прийом заявок, оскільки фізично не могли покрити таку кількість людей. Направду, в Дніпрі група, яку ми навчали, це 15 жінок. А інші куди ділися? Ми чекаємо можливості і сподіваємося на продовження цього проєкту, оскільки ця потреба, вона достатньо сильна, і ми бачимо її і плануємо задіювати цих жінок в подальшому навчанні. Що вивчали ці жінки? Чим вони займалися? І хто був їхніми тренерами, вчителями? Наші жінки пройшли дуже потужне навчання, достатньо тривале, яке складалося з двох блоків. Перший блок, він, власне, був присвячений тому, як відкрити власну справу, які кроки потрібно зробити, які системи оподаткування існують у нас в державі, як правильно обрати ту чи іншу форму підприємництва, як створити бізнес-ідею, як розробити сам бізнес-план, яку маркетингову стратегію обрати, і дуже-дуже-дуже багато таких принципових і необхідних знань отримали наші учасниці саме для того, щоб на папері, написавши, прописавши цифри, перевіривши їх ретельно, отримати уявлення того, зможу я це зробити чи не зможу. Тренерами були і українські, і німецькі тренери. Два дні, фактично, це впроваджували німецькі тренери онлайн. І також два дні проводила навчання українська бізнес-тренерка Оксана Михайлен. Онлайн це так було заплановано, чи все ж таки карантин вніс свої корективи? На жаль, карантин вніс свої корективи, і не змогли наші тренери з Німеччини фізично просто дістатися до України для того, щоб провести ці заняття. І це був такий комбінований варіант, коли тренер знаходиться в Гамбурзі або в Берліні, а групи навчаються в Україні. Відповідно, в кожній групі також був присутній модератор, який був очима, руками тренерів з Німеччини і допомагав виконувати практичні завдання, оскільки це ж не про теорію, направду це про практику. Але це лише стосується першої частини навчання, яка була про бізнес, а була ще друга. Мовне, от я зараз про другу, але мовне питання якось вирішувалося, адже німецькі тренери і українські учениці. Так, звісно, в нас були перекладачі, які допомагали нам спілкуватися і чути один одного. Також деякі з тренерів володіли частково українською, більшою мірою російською мовою, але це також сприяло тому, щоб ми могли спілкуватися і чути один одного. Друга частина була не менш вагомою для нас. Це був психологічний блок. Це було унікальне навчання. Знову ж таки, через або завдяки карантину ми освоюємо нові форми освіти дорослих. Коли одночасно в трьох містах України відбувалися триденні психологічні тренінги, психологічні, які потребують включеності, які спрямовані на емоції людей. Але при цьому тренери знаходилися у нас в Гамбурзі. Українські тренери, практикуючі психологи, знаходилися кожна в своїй групі і ще й були перекладачі. Тобто технічно це було достатньо складно, але цей експеримент вдалий, тобто за три дні одночасно навчалось 45 людей в трьох різних містах і з тренерами в четвертому і взагалі в іншій країні. Можемо
трошки похвалитися цим досвідом, оскільки все спрацювало, хоча б пересторог і підготовки до цього було достатньо багато. Тобто ви знаєте, що ви можете? Тепер ми точно знаємо, що ми і таке можемо. Я ж кажу, це ще від теми тренінгу багато залежить, оскільки психологічні питання, формування психологічної стійкості, навчити людину спиратися на власні ресурси, душевні, психоемоційні, якось почати нову точку відліку для свого життя, направду, це унікальний досвід. Тобто, аби мова йшла про якісь ще економічні питання, це би було простіше. А так як тут мова йшла про емоції, про душу, про самосприйняття, то це було складно, але нам вдалося. Який був фідбек з такого навчання? Да? Адже складно дорослу людину всадити і слухати там декілька годин підряд людину, яка ще і не є з ними присутня фізично. Ви знаєте, дорослу людину взагалі складно всадити і навчатися, якщо вона не буде розуміти, що їй це справді потрібно. Це основний принцип навчання дорослих. Людина, яка навчається, вона повинна чітко розуміти, навіщо вона сюди прийшла. Слава Богу, в нашому проєкті з мотивацією, тобто з її відсутністю, питань не було. Оскільки, як я вже говорила на початку, заявок було дуже багато, і навіть нам довелося провести такий жеребкування рандомне для того, щоб визначити, хто з цієї кількості осіб буде брати участь у нашому проєкті. Відповідно, це і певна відповідальність, яку відчували наші учасниці, адже вони зайняли це місце, яке могло бути місцем іншої жінки. І тому, відповідно, треба було вчитися, дуже-дуже багато вчитися для того, щоб сьогодні в Дніпрі презентувати свої вже готові бізнес-плани. Це було фантастично, направду. Давайте поговоримо конкретніше про учасниць. Так? Про що мріє жінка, яка втекла, вимушено поїхала зі свого будинку, полишила роботу свою, так, звичний якийсь побут, приїхала в чуже місто. Про що вони мріють? Класне питання, тому що мрії, вони, можливо, різні, але під собою мають один спільний знаменник. Вони мріють почуватися безпечно і незалежно в тому місці, яке вони обрали своїм. І цей проєкт важливий ще тим, що поруч з жінками внутрішньопереміщеними особами були місцеві жінки. І вони не відчували між собою, я запитувала, як вам було разом в групі, вони не відчували якоїсь різниці, вони навпаки об'єдналися в таку одну зв'язку, одну групу для того і підтримували одна одну. І спілкувалися постійно в чатах, в месенджерах. І, відповідно, кожна з них, навіть місцеві, вони хочуть бути фінансово незалежними, почуватися в безпеці, знати, що їхні діти і їхня родина в безпеці, і бути щасливими. Бізнес-плани вразили сьогоднішні? Чудові бізнес-плани. В журі ще буде вирішувати, хто отримає премії, оскільки нашим проєктом передбачене також преміювання найкращих бізнес-ідей, які ми бачимо в трьох містах. В Дніпрі це буде три премії від 500 до 750 євро. Вони будуть витрачені на закупівлю обладнання або якогось підвищення кваліфікації цих жінок, які їм необхідно для того, щоб їх бізнес стартував або щоб вони надавали свої послуги краще. Сьогодні, направду, ідеї були настільки різноманітні, що, я думаю, журі доведеться добряче подумати, хто ж все ж таки переміг, тому що попередньо бізнес-плани в письмовому вигляді надсилалися з усіма розрахунками, таблицями в Excel, інтегралами, собівартостями, точками беззбитковостями і так далі, але сьогодні була презентація, і побачити те, що написано на папері в особах,
коли людина виходить, і ти бачиш, як горять її очі, як вона вірить в те, що вона робить, як вона вже розуміє, як їй це зробити, те, чого вона хоче, то це неймовірні враження. Дніпро вразив просто різноманітністю, тому що були і проекти такі, як кулькарня, нове слово для себе дізналася сьогодні, це про аеродизайн і про оформлення приміщень і там фотозон кульками. Це і шаурма, це і певні соціальні проекти, такі як створення клубу дитячого дозвілля в селі Сурсько-Литовське. Розмаїття достатньо широке. Були креативні, дуже цікаві проекти про малювання, про написання книжок. Такого ми ще не бачили. А якщо порівнювати Дніпро з іншими містами, плюс-мінус однакові якісь ідеї, бізнес-плани, наприклад, заклад харчування, чи були якісь взагалі космічні і фантастичні ідеї? Немає схожих міст і немає схожих учасниць. Кожна з них має вже свій власний досвід, має вже свою пережиту історію і має свою найпотаємнішу мрію, яку зараз завдяки проєкту вони змогли оформити на папері. І я б не порівнювала, оскільки це настільки індивідуально і настільки при цьому прекрасно, що хочеться просто тримати кулаки за кожну і тішитися тим, як їм вдається робити наступні кроки. Я знаю, ти можеш 3. Можливо? Ми б хотіли, звісно, ми подалися на цей проєкт. Сподіваємося, отримаємо підтримку, тому що нам є що показати. В нас є прекрасні, фантастичні учасниці з Дніпра, які брали участь у проєкті «Я знаю, ти можеш» один. Тоді він був просто «Я знаю, ти можеш». Зараз з ними працює окрема менторка, яка їм допомагає розвивати їхні бізнеси, пережити карантин і усі ці кризові обмеження. Тому ми не забуваємо. Ми відкриваємо попередню групу, віримо в теперішню групу і чекаємо наступних груп. Зараз виграють там учасниці свої призи, так, свої грантові якісь кошти, відкриють свій бізнес. Що потрібно, наприклад, щоб отримати ці грантові кошти? Крім того, що вони захистили зараз бізнес-план, якісь є ще умови? Так, у нас є одна умова. Ми рухаємося і направляємо наших учасниць до цивілізованого світу. Тобто для нас є важливим, що якщо ви хочете справді мати бізнес, то ми очікуємо, що будуть відкриті як мінімум ФОПи. Тобто це буде оформлено офіційно, будуть сплачуватися податки. Для нас це принципово і важливо. Тобто їм потрібно буде оформити ФОП? Так. І в них почнуться, якщо можна коротенько, почнеться бізнес, так? Хтось відкриє магазин, квітів, хтось відкриє за заклад харчування. Відповідно, виникнуть нові якісь виклики і проблеми. Чи можуть учасниці звертатися до вас про допомогу? Звісно, з ними ще впродовж до кінця цього року будуть працювати їхні менторки, яким я також хотіла би окремо подякувати, бо в Дніпрі вони фантастичні, неймовірні, і було дуже відчутно їхню руку, як вони доклалися до цих бізнес-планів. Катерина Стрельченко, Катерина Чижик і Світлана Свердліченко, прям назву, бо молодці. І вони ще будуть працювати з дівчатами. Тобто ми вже зараз на початку грудня вже визначимо, хто виграє, але ще впродовж грудня ще будуть тривати консультації. Також в нас ще продовжуються консультації, які ми закладали від початку проєкту, які надають фінансисти, економісти і психологи. Тобто дівчата отримали можливість мати ці консультації безкоштовно. І відповідно, в подальшому, в наступному проєкті ми передбачили менторку, яка буде працювати з попередніми групами. Тобто наступний класний керівник, да, переходу? Можна і так сказати. Нас залишається зовсім мало до кінця ефіру, до кінця нашого інтерв'ю. Що би ви побажали тим жінкам, та в принципі і чоловікам, які
вимушено залишили свої домівки, які, можливо, опустили руки через якісь певні негаразди, соціальні, економічні, через війну. Що би ви їм сказали, якби у вас, от у вас є зараз можливість до них звернутися, да? От, вже два проекти, я знаю, ти можеш, вже сама назва говорить про те, що ви можете мене. Що ви можете їм щось сказати. Ну, ви мене пробачте, але судячи з тих обставин, в яких ми зараз живемо, я побажаю на початку це здоров'я. Тому що без цього ми далі не зможемо ні бізнес будувати, ні країну захищати. Це важливо, я всім бажаю здоров'я, а також віри в себе, віри в свої сили. І навіть коли вам здається, багато хто з жінок, їхні історії говорять про те, що в них опустилися руки. І цей проєкт їм дав цю віру в себе, тому що ти зможеш. Ти не просто зможеш, тому що ми тобі так накрутили і навчили, а ти порахував. Ти оцінив усе, і ти розумієш, я точно це зможу. Тому вірити в себе, вірити в свої сили, все рахувати, бути відповідальними, сплачувати податки і будьте здорові. Носити маски, дотримувати соціальної дистанції, хочеться додати. От виникло зараз таке спонтанне запитання. А була якась історія сьогодні від учасниць, яка от просто вразила в саме серце? Була історія жінки, яка є ВПО, та, яка планує випустити книгу про історії життя і взагалі вимушеного переселення. Вона зробила дуже цікавий хід, такий зняла відео з частиною тексту закадрового, який як пролог до її книги. І жеребкуванням випало їй виступати першим, і одразу журі так потекли сльози. І одразу ми з такого, звісно, біль, негаразди і сила духу – це те, що вражає і те, що викликає величезну повагу. Так що тримайтеся, все буде добре. З переможницями вже плюс-мінус визначилися? Журі ще працює. До максимум до 3 грудня будуть відомі результати. Ну, але для себе десь внутрішньо вирішили? Ну, в мене так. В мене, наприклад, особисто з'явилися ті, яким би я надала перевагу, ті ідеї, яким би я надала перевагу. Хто з вами ще сьогодні був в журі? Сьогодні з нами в журі була фінансова директорка «Леос Україна», оскільки я представляю організацію «Леос Україна». Ми є організаторами цього проєкту вже другий рік поспіль. Це громадська організація? Це громадська організація. Ми знаходимося в Києві. І, відповідно, в партнерстві з німецькою організацією КВБ ми працюємо. То з нами була фінансова директорка «Леос Україна», яка відповідала за всі фінансові розрахунки в цих бізнес-планах. Також з нами була психолог, практикуючий гештальт-терапевт Альона Головіна. Також з нами сьогодні була співвласниця ресторану First Wave Анна Сервіра, оскільки це також жінка, яка має долю власного бізнесу, і я також була в журі. Ну, так само соціальний бізнес у Анни Сервіри своїм чоловіком, наскільки я знаю. Сподіваємося, що все, що ви вклали, і ваші німецькі партнери вклали в розвиток цих жінок і в навчання цих жінок, все ж таки дасть свої плоди. І, шановні телеглядачі, сподіваємося, що скоро в Дніпрі з'являться нові магазини, нові кав'ярні, нові заклади надання послуг та багато всього іншого, що покращить ваше життя, аби закінчився швидше карантин і всі були здорові, як сказала пані Олена Танасійчук. Я дякую вам за увагу. Не перемикайтесь, залишайтесь на 9-му телеканалі. Нагадаю, що з нами сьогодні була Олена Танасійчук, керівниця проєкту «Я знаю, ти можеш 2». Не прощаюсь, на все добре.